Друзі, привіт! Ви на каналі «Сила спорту», мене звати Станіслав. Карантин вплинув на всіх, і спортсмени не виняток. Кожному приходиться викручуватись як може. Не всі можуть просто бігати по вулиці чи займатися з резинкою. 20-річний львівський пауерліфтер Андрій Дедко, його показники на змаганнях ви можете зараз бачити в себе на екрані, облаштував собі зал на балконі та використовує площу своєї квартири і підручні предмети з максимальною користю для тренування. Ми просили його відзняти, як саме відбувається його тренування, що він робить і як це виходить. Якщо такий контент буде вам цікавий, то пишіть про це. Ми попросимо інших спортсменів надати свої відео для того, щоб показати, як саме вони тренуються. Перед переглядом не забудьте підписатись, а в кінці поставити лайк чи дизлайк або прокоментувати.